Традиційно у цій порі програма «Після новин». Говоримо зі Святославом Вишинським, політичним оглядачем. Вітаю в цій студії. Добрий вечір. Вже понад рік, як два села Чернівецької об'єднаної територіальної громади не мають своїх представників в міській раді, відповідно, і у виконавчому комітеті Чернівецької міської ради. Тобто їх інтереси немає кому представляти. І два дні поспіль в міській раді тривають баталії. Передусім, чому так затягнули із процесом обрання старост? Тому що міська влада не зацікавлена в обранні старост у цих селах. На даний момент соціологія і опитування в цих селищах показують, що і в селі Коровіє, і в селі Чорнівка будуть обрані старостами, швидше за все, люди, які не представляють команду діючого міського голови. Він не допускає взагалі самої ідеї того, що старости можуть бути не з його команди, що вони можуть бути в опозиції до нього, чи просто мати яку-небудь іншу думку. Він звик до того, що в міській владі його більшість, монобільшість, вони контролюють абсолютно всі департаменти, управління, комунальні підприємства. І в даній ситуації міський голова просто не може дозволити в цих селах існувати якісь альтернативні точки зору його політичній партії, яка за збігом обставин носить назву «Єдина альтернатива». І таким чином уже більше року гальмується цей процес. І це відбувається в незаконний спосіб, звичайно, що про це говорять всі експерти з місцевого самоврядування, що ніяких підстав затягувати цей процес не було. Ну, швидше за все, ситуація вирішиться здоровим чином, тобто люди оберуть собі старост, їх міська влада змушена буде затвердити і далі з ними працювати. Але тут є політика. Просто в момент політики ми бачимо, що дуже високий рейтинг політичної сили «Народний контроль» у Чорнівці, рідного міста у Коровії, і це вносить момент політичного протистояння. Ну, це не здорово. Тобто ми бачимо таким чином, що мер міста Кличук, він ділить людей за партійною приналежністю. Він не хоче працювати з міською радою, як з органом, який представляє інтереси всіх чернівцян, які можуть мати різні політичні вподобання. Він зумисно політизує процес і переносить якісь свої особисті політичні конфлікти в поточну роботу. По великому рахунку, управління містом – це ж не політика, це комунальні послуги, це організаційна робота, це бухгалтерія, якісь юридичні питання. Це поточна робота, і міський голова в цьому сенсі, там, чи менеджер, чи клерк, як би ми його не називали, директор підприємства. На жаль, він не мислить себе директором підприємства, він починає гратися в політику. Від цього шкода для всіх цих селищ також. Ми, в принципі, будемо стежити за тим, що відбуватиметься надалі, тому що ми працюємо в режимі запису, і, можливо, і таке, що на момент виходу цієї програми в ефір, так, або все ж таки проголосується староста, або ситуація матиме динаміку, я б не хотіла зазначати, що до погіршення, але, можливо, таке, що вона може продовжитися. Ну, до речі, хотів би ще додати, зверніть увагу, як мовчить Олексій Павлович Каспрук, попередній мер. Він же був абсолютно лобістом приєднання конкретно взятої Чорнівки до міста. Було багато противників, казали, переконували мешканцям села, що вам це не потрібно, ви нічого від цього не здобудете, будете тільки в мінусі. Зараз вони вже це починають розуміти. Але я чомусь не бачу зараз Олексія Каспрука, щоб він підтримував мешканців Чорнівки і вимагав від міської влади обрання старости для Чорнівки. Взагалі, колишній міський голова Олексій Каспрук мовчить, він зник, його просто в цьому конфлікті немає взагалі. А де він? А чому його немає? До речі, запитайтеся, чому? Тому що люди, які розуміють, що відбувається, просто люди не бачать цих підкилимних ігор. Я просто їм поясню, що насправді міський голова зараз перебуває в широкій коаліційній угоді з діючим, з колишнім мером Каспруком. Кличук і Каспрук – це одна команда. Зараз Каспруку вигідно зайняти прямо протилежну позицію. Таким чином він просто використав і кинув людей Чорнівки, які тоді послухали його аргументів, коли він доїздив до них у село, переконував блокувати сміттєзвалище, переконував приєднутися до Чернівців, стояв на захисті їх інтересів. А тепер він їх кинув. Тому що, пам'ятаєте, це ж тоді якраз було напередодні виборів, ну і зрозуміло, що це плюс голоси, плюс голоси на виборах. Я просто хочу, щоб всі розуміли, наскільки цинічні бувають політики. От Олексій Каспрук – це яскрава ілюстрація політичного цинізму. Використав, а тепер кинув.
Ну, тому що вибори відбулися, рік минув, тобто понад рік вже, ну і тому маємо ситуацію, яку маємо. Напади на журналістів, погрози депутатам міської ради, швидше всього міським саме обранницям. Я хотіла зрозуміти, йдеться, зокрема, про пана Меленчука. Це пусті погрози, маніпуляція. Що взагалі відбулося цього тижня? Чому навколо тієї події так багато кринжу, шуму тощо? Ну, я не буду розповідати все, що мені відомо, тому що у своїй програмі «Репліка» я трошечки затрахнув це питання, але повірте, я там навіть більше половини просто залишив за кадром, тому що є якісь речі, які просто не хочеться не виносити такі брудні екрани. Брудну білизну. Так, бо це вже просто те, що ми побачили, що публікував Ярослав Величко в інтернеті, це просто квіточки. Повірте, там історія набагато цікавіша. Вона набагато скандальніша, але для себе, для висновок, для чернівчан просто хочу, щоб коротко зрозуміли суть, можливо, просто вони, багато глядачів, чули про цю історію, вони не знають, якби, основний мотив. Скажімо так, у соціальній мережі трошечки, скажімо, був конфлікт між активістами і керівником управлінської компанії «Житлосервіс». І потім цей керівник компанії «Житлосервіс» почав надзвонювати багатьом людям і погрожувати їм убивством, каліцтвами і так далі. Тобто ми знаємо про цю людину. Да, він не є чиновником міської ради, але ми знаємо, якого кандидата на посаду міського голови, діючого мера, він підтримував. І взагалі от сам факт того, що відбувається в місті, чому це відбувається, чому керівник якоїсь управлінської компанії, по великому рахунку приватного ЖЕКу, дозволяє собі погрожувати життю політологу, громадському активісту, діючому депутату міської ради, який критикує неефективну роботу цієї компанії. Чому це взагалі відбувається? Можна буде сказати, що він просто неадекватна людина, чи в нього якийсь важкий період в його житті, чи він просто був в непритомному, напівсвідомому стані. Багато можна знаходити виправдань. Я для себе знаходжу інше пояснення, чому це відбувається. Тому що будь-який клерк, посадовець там чи бізнесмен у Чернівцях дивиться на владу. Він бачить, що міський голова може собі витворяти що завгодно. Може викликати охоронців, своїх приватну фірму, поліцію, бити людей, бити журналістів, погрожувати журналістам. Це можуть робити посадовці міської ради, це можуть робити охоронці міського голови. Вони можуть приходити блокувати роботу нашого телеканалу, вони можуть погрожувати журналісту Василю Забродського чи активісту Олексію Голку. Син міського голови може бути певним чином, ну як би це сказати толерантніше, я не прокуратура, не суд, але пов'язаний з історією побиття активіста Олексія Голика, яка відбувалася прямо посеред білого дня. Людину просто побили, викликали поліцію. Випадково опинився співучасником чи то свідком, я не буду так давати якихось оцінок, син міського голови. І коли посадовці бачать, що владі це можна, їм це сходить з рук, вони теж нахабніють і починають ставитися до людей як до бидла. Як ви собі уявляєте, якщо цей керівник житлосервісу так собі дозволяє розмовляти з громадським активістом, з депутатом міської ради, з політологом, як він собі розмовляти дозволяє з клієнтами його компанії? От ви собі можете уявити, як він до них ставиться? Як до кого? Як пан до холопів? Тобто цей тон відносин між владою і громадою задає в першу чергу мер і його оточення. Вони вже задали цей тон на початку виборчої кампанії, коли вони під час підрахунку голосів приходили, побили поліцейського в територіальній виборчій комісії, побили ветерана АТО Євгенія Марусика, теж також там. Це все починалося тоді, і тоді я попереджав. Подивіться, вони вже так почали. Вони ще не стали депутатами, вони вже притягнули тітушок і почали собі дозволяти такі речі витворяти. А потім ми чому дивувалися, що вони в міській раді били людей? Так тепер дивіться, кожен начальник ЖЕКу тепер буде погрожувати або втілювати свої погрози про каліцтво своїм клієнтам або критикам. От ви прийдете до начальника ЖЕКу якогось і скажете йому: ваша компанія неякісно прибирає, чому я повинен вам за це платити? Будь ласка, приберіть вулицю. А він вам скаже: я вам око вирву.
Або прийдемо з тобою мах на мах, будемо тут зараз біля моєї компанії, в моєму офісі з'ясовувати стосунки. Це ж дослівно, я зараз цитати наводжу, того, що в телефоні говорив, і записи є в інтернеті, прошу всіх ознайомитися, керівник управлінської компанії «Житлосервіс» конкретній людині. І крім того, передавав привіти і погрози депутату міської ради Яні Брус. До речі, жінці, це взагалі дуже джентльменський такий посил. Ми нічого не будемо мати кращого, поки ми дозволяємо владі так поводитись. Якщо влада така, то повірте і всі інші. Вам потім почне хамити кожен кондуктор у тролейбусі. Чому? Ну меру ж можна, такий йому так можна. Місто так скотиться до не те, що до якоїсь там безкультурщини. Ми просто перетворимося на якийсь табір, колонію, зону. Як тут це інакше розуміти? Коли керівник управлінської компанії розмовляє по поняттях з клієнтами. Ну, це ненормально. Так, значить, треба, знаєте, риба гниє з голови. Треба от міняти голову, тоді порядок в місті буде наведений. До речі, до якого рівня скотилося місто і в інших сферах життєдіяльності, життєзабезпечення? Підлеглі міського голови імітують роботу? Чи все ж таки щось роблять, чи взагалі не роблять? Я пропоную обговорити саме зараз прибирання міста, тому що в засобах масової інформації чимало є матеріалів, де місцеві жителі, тобто журналісти, беруть коментарі і, зокрема, роблять чи ті фотографії, чи відеоряд певний, коли місцеві жителі самі прибирають вулиці, вони просто змушені це робити, тому що комунальники не прибирають місто. Ну так просто вийдіть на вулицю, подивіться, чисті наші вулиці чи ні. Ну от кожен чернівчанин, поклавши руку на серце. Чому не прибирають Чернівці? Ну тому що влада не може нормально організувати цей процес. Більше того, вона декілька місяців тому створювала перешкоди певним управлінським компаніям. Ми ж пам'ятаємо, що приходили пікетувати міську раду хто? Двірники. Тому що певні управлінські компанії, які багато років займалися обслуговуванням конкретних вулиць, двірники, які прибирали там, я не впевнений, чи ідеально, не ідеально, але люди працювали. Міська влада, мотивуючи суто насправді політичними мотивами, оскільки вона пов'язувала діяльність цих компаній з якимись депутатами, зробила все можливе, щоб ці люди втратили роботу і щоб ці компанії втратили можливість обслуговувати ті території, з які були за ними закріплені роками. І що? Ну, допустимо, давайте приймемо як гіпотезу те, що вони працювали незадовільно. Добре, що їм прийшло на зміну? Стало краще? Стало частіше? Ні, стало ще гірше. Тоді в чому ефект цієї влади? Де результат її роботи? По всіх параметрах, куди не прийдись, якщо щось відбувається, то якісь такі хаотичні, точкові, спазматичні рухи влади, десь там сквер трошечки відбудували, десь якусь зупинку, але якщо подивишся в цілому взагалі на місто, фундаментальні інфраструктурні проблеми міста не вирішуються взагалі, зато точково десь зупинку потратили кілька десятків тисяч євро на облаштування зупинки на вулиці, де практично немає жодного транспорту і де практично немає пасажиропотоку. Потрібна така зупинка? Ну, знаєте, якби ми були містом, де всі інші проблеми були б вирішені, можливо, була б і потрібна. Але це адекватна ситуація. Подивіться, що ми зараз на центральній площі зробили, поставили оцей гідрант і пообіцяли ще кілька гідрантів поставити. Не просто, це не для пожежних машин. Формально так, але нам це подають як якусь туристичну об'єкт. Об'єкт. Ну і розбили ту бруківку, плиточку. Ну, будь ласка, всі чернівчани там ходять кожного дня. Подивіться, все розбито вже скільки тижнів. Це ситуація ненормальна. Ну, розбили, ну, витратили гроші. По-перше, для чого ви це зробили? Для чого ви гроші потратили? Добре, якщо ви це і зробили, чому ви розбили плитку, не можете тепер провести її правильно? В кінці кінців, це ж прямо під стінами міської ради. Ну, міський же голова і його заступники, вони ж кожного дня ходять по цьому розбитому, по цій розбитій плитці. Для чого ви це зробили? Ну, зробили гарну туристичну атракцію. Тобто у нас розбиті дороги, ви вирішити це питання не можете, зато гідранти ставите. І це все, причому накладається, от я просто для себе зрозумів цього року, що ніякого плану дій у цієї влади немає. Причому, зверніть увагу, коли там Зазуляк, заступник міського голови, чи Клічук, міський голова, періодично озвучують якісь плани, далеко не завжди ці плани погані. Деколи я з ними навіть погоджуюсь, але я потім розумію, що вони говорять одне, роблять щось абсолютно інше, або взагалі нічого не роблять. От дивіться, скільки ми вже чули від них ідею, давайте зробимо пішохідну вулицю Університетську. І що ви робите потім? Ви так і не робите нічого для того, щоб пішохідною стало Університетська, але потім ви організовуєте зупинку на перехресті Університетської і Хмельницького, яким чином вона буде в пішохідній списуватись?
Тобто ви створюєте, ви робите один об'єкт, а потім створюєте об'єкт, який ніяким чином сюди не вписується, і вже сюди закопуєте десятки тисяч євро. А що потім ви з цією зупинкою будете робити? Значить, ви не хочете робити пішохідну університетську. То для чого ви тоді про це говорите? Або наступна ідея: давайте зробимо маленьку студентську площу біля юридичного факультету, наприклад, математичного факультету, перехрестя вулиці Сковороди і університетської. Я не маю нічого проти. До речі, це хороший намір. Але знову ж таки, ви ж говорите, що ви всю університетську хочете робити в перспективі пішохідною. То значить, розробіть цей проект і зробіть, я вас підтримую, я, наприклад, прихильник цієї ідеї. Але для чого ви робите якісь точкові речі, які потім доведеться переробляти? Спочатку ви вкладаєте десятки тисяч євро в ці маленькі об'єкти, можливо, ви на цьому щось заробляєте, можливо, ви щось крадете, але потім, рано чи пізно, ви через рік, через два скажете, ми будемо нарешті робити університетську пішохідну. І що ви потім з цими об'єктами будете? Знову їх перекопаєте і ще раз витратите на це гроші. Знаєте, як давайте ми зробимо кусочок дороги, а після цього через рік зробимо капітальний ремонт на цій дорозі. Ну, одна справа, коли ви просто асфальтом там прикрили ямковий ремонт, а коли ви капітально якісь шматки робите, а потім будете переробляти. Це ж повторне використання коштів і подвійна потрібна робота на одних і тих самих об'єктах. Це говорить про те, що цільного бачення у влади немає взагалі, або просто вони думають, ну, спочатку ми на одному заробили гроші, потім на іншому, на великому вкрадемо. І точно так само з самим гідрантом. У них же ж є проект реконструкції, ну, дискусійний, але проект реконструкції центральної площі міста. Її потрібно реконструювати. Але ж ви тоді вже робіть всю площу відразу. Для чого ви роздовбуєте її шматочок, ставите гідрант? Ну, зараз ви заклеїте після цієї передачі, можливо, вони почують нас, заклеїть, поставлять ту плитку. А потім пройде рік, вони скажуть, ми починаємо реконструкцію центральної площі і знову цю плитку знімуть. Гроші будуть витрачені вдруге, втретє. Для чого це робити? Це говорить про те, що планування в них у голові немає взагалі. Або просто вони ходять на ефіри, розповідають якісь красиві ідеї, які десь хтось їм підказав, але розуміння порядку, якоїсь логіки дії у них немає в принципі. Тому нічого фундаментального в місті і не відбувається. Ми бачимо, що системності у влади немає. А якщо немає системності, то немає, то неможлива робота системи. Місто – це велика система, вона має працювати за певною логікою. Якщо цього не відбувається, місто починає розвалюватись на частини. І от ми бачимо, як спочатку розвалився водоканал, потім розвалився Чернівецьке тролейбусне управління, зараз загрожує розвалитися Чернівці теплокомуненерго. І далі це буде тривати. Чому? Тому що немає системного підходу. І це говорить про те, що до влади прийшли дилетанти. А коли при владі дилетанти, то ви розумієте, що при першому повороті ми вилетимо на узбіччя. Зате з'явилися нові ціни на паркомісця. Ну, точно так само. До речі, це яскравий приклад безсистемного мислення. Ви привели нові ціни. Я зараз знаю дуже багато людей, зокрема і депутат обласної ради Віталій Ткачук про це писав. Люди ще до кінця не розібралися з новою системою паркування. Ну, ви зараз штрафуєте. Поліція ходить дуже активно, зараз штрафує. Людям виписують штрафи. Добре, а ви виписали якісь альтернативні майданчики в центрі міста, де можна припаркувати авто? Ні. Тобто ви спочатку заборонили, причому дороги ви теж не зробили. Люди їздять, розбивають в центрі міста свої машини, зато потім ходите і штрафуєте їх. Ну, а де люди ці автомобілі повинні тримати? Я теж розумію, що треба якось вирішувати цю проблему, але ви спочатку знайдіть якийсь консенсус. А з другого боку, ви починаєте підіймати в 10 разів вартість паркування. Добре, на підставі чого? Що, воно якісніше дорожнє покриття стало в центрі міста, що ви тут такі парковки зробили? Я вже не кажу про юридичні моменти, що насправді суто це є порушенням букви закону і антимонопольного законодавства. І воно може бути оскаржене в суді, причому це зроблять не місцеві активісти-депутати, це зробить антимонопольний комітет, і міська влада ще влетить в копійку штрафів. І потім в результаті це рішення буде скасовано, тому що його треба було правильно юридично вирішити. А там є юридична колізія, в результаті це історія ще пшиком закінчиться. І це повертає нас до того, що міська влада системно не мислить. Вони як одноденки прийшли і вирішили питання, а після них хоч потоп. До речі, про комунальні підприємства я б хотіла навести такий приклад, тому що Володимир Орсулян, директор комунального підприємства «Міськшеп», розповів засобам масової інформації журналістам, я процитую, «Взяток не беремо, відкати не вимагаємо, стараємось все чесно робити». Але за словами працівників «Міськшепу», керівництво змусило відвантажити деякі будівельні матеріали саме до житлового кварталу «Водограй». Бізнес Зазуляка, заступника Чернівецького міського голови. Але згідно із документами, ці будівельні матеріали, йшлося про бочку смоли, їх використали на ремонт доріг. Ось це використання
службового становища. Наскільки воно не поодиноке чи поодиноке, і взагалі що відбувається? Ну от, знаєте, люди, про яких ми говоримо, вони є офіційними мільйонерами. Так? І от вражає, я розумію, якби вони ще вкрали ну, кілька контейнерів якогось товару, масово, або так, кілька вагонів цистерн смоли, ну перепрошую, ви бочку смоли вкрали. Ну, я розумію, що кадіжка, вона велика чи маленька, вона кадіжка, але ж вам не соромно взагалі. Ну, ви бачили, скільки вартість квадратного метра в житловому комплексі Будагра, який належить заступнику міського голови Василю Зазеліку, який відомим забудовником. Він же серйозна, розумна людина, він солідна людина. Ну, для чого він чи його підлеглі отак от дозволяють собі проколюватись на таких дріб'язках? Ну ви що, давайте ви зараз будете плиточку десь підкрадати, чи цеглинки на вулицях, де міськшеп щось підлатує, кусочок асфальта підліпити. Ну, це ж не солідно просто. Це показник міської влади, що вони настільки, ну, якщо керівник цього процесу, очільник цього процесу був в курсі цього всього, ну, знаєте, тоді соромно за таку людину. Це говорить про те, що він не погребує красти ні копійки з міського бюджету, при тому, що ці люди, підкреслюю, мільйонери. Розумієте, мільйонери крадуть бочку зі смолою, керуючись тим, що вони є на посаді міського заступника міського голови. І що парадоксально, до речі, було, це ж відбувалося, якщо я не помиляюся, точно в той же день, коли відбувалась прес-конференція керівника Урсуляна про звітні роботи, звітували про роботу міськшепу. В той же день, прямо в той же день, журналіст Андрій Жилкін, випадково абсолютно опинившись там на тій вулиці, зафіксував на відео, як міськшеп відливає трошечки смоли. Ну, тобто, про що ви тоді? Тут керівник міськшепу приходить і розповідає, що ми нічого не крадемо, і в той же день всі це не наклепи, це навіть не те, що люди говорять, це зазнято на відео, що вони просто крали смолу. Так виявляйте, а що ми не бачимо? Це ж такий дріб'язковий момент. А скільки вони грошей можуть вкрасти? А скільки вони можуть на паперах нахімічити з документообігом? А скільки вони можуть там виділити на ямковий ремонт коштів реально? А скільки на папері провести? Це ж дуже прибутковий бізнес. Тобто, коли ви очолюєте якесь комунальне підприємство, ви просто сідаєте на потік. І після цього ваша основна задача за той період, поки ви очолюєте це підприємство, вкрасти якомога більше. Бо потім збитки все рівно покриють з міського бюджету. Ви скажете, ну бачите, ми підприємство не витягуємо, складна ситуація, зросли товари, тарифи, енергоносії, все інше, дайте гроші. Ми бачили це з водоканалом і кожен рік бачимо з теплокомуненерго. Одна й та ж історія. Вони вкрадуть, а потім цю різницю покривають. Хто? З міського бюджету. Гроші, які взяли з підприємців і всіх працюючих чернівчан, які ці гроші податками сплатили до місцевого бюджету. Так це завжди відбувається. І ми бачимо, що нова команда, яка обіцяла нам абсолютно інші принципи роботи, прийшли до влади, і за рік вони сіли на ці схеми. Тобто, якщо ти не можеш протистояти схемам, ти маєш їх очолити. От так і відбулося. Тобто, їм пора міняти назву партії. Це вже не єдина альтернатива, тому що нічого альтернативного вони в цю систему не принесли. Вони відтворюють її, причому в ще більш потворних формах. Я ще маю на сам кінець одне запитання щодо скверу, точніше, щодо розташованого там МАФу в тому сквері. Я не можу досі зрозуміти, він там законно стоїть чи незаконно, тому що переглядаючи сесії Чернівецької міської ради, зокрема, коли виступала днями на засіданні сесії Тетяна Шепулько, а це голова комісії питань законності та Чернівецької міської ради і міська обраниця, що він там незаконно стоїть, але посилалася вона на слова директора департаменту урбаністики та архітектури, пана Тимофійчука, який, зокрема, зазначив, що законно, тому що там не реконструкція відбулася, а, як було зазначено, оновлення чи поновлення елементів благоустрою. Це той момент, коли права рука не знає, що робить ліва, чи ліва не знає, що робить права. Що відбувається і в цьому питанні? Відверто кажучи, я не юрист, я не знаю всіх нюансів цієї історії. Я не проти того, щоб там був цей об'єкт. Абсолютно жодних зауважень тут немає. Просто це говорить про те, чому у нас взагалі влада займається з'ясуванням, що законно, що незаконно було встановлено і так далі. Вони гроші не можуть поділити, в тому числі між собою іноді. От це показник. Насправді ж будь-яку ситуацію можна привести в порядок документи в той чи інший бік.
Але коли ви це зробите, вам ще доведеться заплатити наліво-направо великі хабарі для того, щоб вирішити ситуацію швидше. Значить, можливо, з підприємця хочуть взяти гроші. Або є якийсь інший політичний момент. Просто шкода, що взагалі депутати міської ради на сесіях займаються такими дріб'язковими проблемами. Тобто, я розумію, що цим потрібно займатися також. Але дивіться, це що в нас найважливіше, що відбувається? У нас тут землі відчужують під багатоквартирне будівництво масштабно. І на це ніхто не звертає уваги. У нас тут дорога розвалена, вулиця головна, яка пересікає все місто. Вона просто розбита. В такому стані я не бачив жодної вулиці, яка викладена бруківкою, в жодному західноукраїнському місті. От я буваю всюди, я такого ніколи не бачив. І коли в нас такі проблеми, ми обговорюємо там, де який мав стоїть. Оце показник мислення оцих цих і депутатів, і міського голови, того, що вони не прийшли вирішувати великі питання. Вони прийшли з великими обіцянками, дуже такими гучними словами, красивими, а потім займаються такими дрібними дербанами, де в кого з кого зняти там $100-200 і покласти собі в кишеню, або там відлити собі бочку смоли. Оце сумно. Це, на жаль, масштаб мислення сучасної чернівецької влади і сучасних чернівецьких політиків. Поки цей масштаб не зміниться, наше місто не стане не те, що більшим, кращим і заможнішим, воно стане ще меншим і, на жаль, якщо ми нічого не змінимо сьогодні, то завтра ми можемо вже й не бути містом. Я дякую за сьогоднішню розмову. Наш ефірний час збіг, тому мусимо завершувати. Традиційно зустрінемося і будемо обговорювати, звичайно, що події наступного тижня, традиційно в п'ятницю. Глядачам дякую, що були з нами. Увесь цей час побачимося, не перемикайте. На все добре, нехай щастить.